У Міноборони розкрадали мільярди на їжу для солдатів. Цей факт підтвердила Рахункова палата. Неопублікований звіт Рахункової палати за перше півріччя 2023 року, коли міністром оборони був Олексій Резніков, виявив, що міністерство марно витратило 7,4 мільярди гривень. Міністерство оборони України переплачувало за харчі на 30%, не проводило аналізу цін, не контролювало кількість постачання і не давало армії 75% продуктів із каталогу. Вартість харчування Міноборони була значно вищою від цін у СБУ та Нацгвардії. Перевірка також встановила, що із 409 найменувань продуктів каталогу майже 75% не постачалось.